Надзвичайна подія у підземці. Чоловік, кинувшись під колеса поїзду, загинув. Сталося це сьогодні вранці о 10:10. 35-річний самогубця кинувся під поїзд метро. Інцидент стався на станції Площа Конституції. Через це на якийсь час рух поїздів по Холодногірсько-Заводській лінії метро було заблоковано. Станція Площа Конституції була зачинена для входу та виходу пасажирів. Поїзди проїжджали станцію без зупинки. Постраждалого госпіталізували до 4-ї лікарні, де за його життя боролися медики. Але врятувати чоловіка не вдалося. Харків'яни візьмуть участь у визначенні кращого проєкту пам'ятника Героям Небесної Сотні. Виставка проєктів монумента відкрилась в обласному центрі культури і мистецтва, де й можна віддати свій голос за проєкт, який найбільше сподобався. Ідея увічнити пам'ять Героїв Небесної Сотні виникла ще на початку 2014 року, одразу після початку трагічних подій на Майдані, розповідає член журі конкурсу, координатор Харківського Євромайдану Володимир Чистилін. І у Харкові для цього вже багато чого зроблено. З'явилась площа Героїв Небесної Сотні, іменами харків'ян Героїв Небесної Сотні названа вулиці. На початку осені Харківський Євромайдан, ветерани АТО і очільниця області Юлія Світлична підписала меморандуми про співпрацю з питань встановлення двох пам'ятників у Харкові. 17 вересня у Харкові розпочався відкритий конкурс, який тривав 4 місяці. Його неодноразово продовжували, зважаючи на нинішню складну ситуацію з пам'ятниками у Харкові. Ми хочемо відчути от голос громади, що вона думає. Ну а потім журі вже прийме рішення, а воно може бути різним. До речі, це може бути і визначення переможця, а може, якщо не буде консолідованої позиції у членів журі, то ми продовжимо знову конкурс, бо ми не ганяємося за датами, за тим, щоб швидше це зробити. Ми хочемо зробити той пам'ятник, за який нам не буде соромно перед нашими нащадками. Юнак на барикаді, три стили, що поєднуючись, символізують тризуб, меч, який зламався об зерно, що символізує нескореність людей та їх прагнення до свободи, герой, який роздвигає глиби, інші проекти. Такими бачать майбутній монумент Героїв Небесної Сотні учасники конкурсу. Загалом на конкурс подали 21 роботу. Авторами більшості проєктів є харків'яни. Батько Героїв Небесної Сотні Євгена Котляра Микола Котляр каже, довго очікував на цю подію. Тому ждали цього дня, тому що ви, наверное, знаєте всі, що вже по всьому міру практично Канада, Штати, Португалія, Італія, навіть Австралії відкриті пам'ятники Небесної Сотні. Усилиями діаспори української. От. Ну, про Україну говорить нічого, тому що починає з Києва, з западнього Києва, в кожному маленькому селі, з самого начала був банер Небесної Сотні, зараз вже відкрились десятки, вже сотні пам'ятників. Харків довго запрягав в цьому смислі. Я сподіваюся, що ми тепер швидко поїдемо, у нас буде один з лучших пам'ятників. Рівень робіт дуже високий, стверджує учасник конкурсу, голова секції скульптури Харківської організації Національного союзу художників України Фелікс Бетліємський. Здесь, если посмотреть конкурс, 95% это участие скульпторов. Конкурс удался. Много оригинальных работ. Это очень ценно. Много символічних робіт. Наприклад, в Харкові нету ні одного пам'ятника символу. У складі журі професійні скульптори, рідні Героїв Небесної Сотні, представники громадськості. Обрати кращий проєкт можуть і харків'яни. Для цього в обласному центрі культури і мистецтва встановлена спеціальна скринька. Підсумки конкурсу планують підбити 17 лютого. За новими знаннями до школи журналістики. День відкритих дверей відбувся в універсальній школі журналістики телеканалу «Радин» і видання «Вечірній Харків». Як відбувається навчання, які дисципліни викладають, хто може навчатися у школі? Усі охочі могли отримати відповіді на ці та інші питання, поспілкуватись з викладачами та побачити, де і як проходить навчання, відвідавши День відкритих дверей. Було дуже приємно, що прийшло достатньо багато людей, було около 80 чоловік, студія була переповнена, це було дуже приємно, значить люди хочуть учиться, люди хотят получать новые знания, им интересно. И, в общем-то, мы увидели, что наш проект интересен многим харьковчанам. Школа є унікальним проектом, оскільки навчання у ній проходять на базі телеканалу, зокрема у робочій студії, де відбуваються записи телепрограм. Навчатися у школі можуть люди різного віку. Що таке наша школа? Наша школа – це, прежде всего, образовательный проект, своего рода унікальна мастерская, которая направлена на привлечение людей, интересующихся новыми знаниями, новыми
навыками, уміннями, навыками. Всім, кому цікаво розвиватися, отримують нове образування, новий опыт. Цього року навчання проводитиметься за оновленою програмою. До 8 предметів додався новий – реклама. Отже, протягом 5 місяців усіх, хто хоче розвиватись та отримувати нові знання, навчатимуть телевізійні і друковані журналістиці, медіаграмотності, майстерності телеведучого, фотомайстерності, риториці, діловим комунікаціям, створенню сайту і блогу, просуванню, монетизації та рекламі. Набір слухачів до базової групи, заняття у якій розраховані на 5 місяців, триватиме до 31 січня. Крім того, постійно проводиться набір до малих груп з емоційної грамотності, побудови сайтів, риторики. Більш детально дізнатись про універсальну школу журналістики можна на її сайті та зі сторінок школи у соцмережах.